Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу UA Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». У 2019 році стартував пілотний проект сертифікації вчителів, у якому можуть взяти участь більше тисячі вчителів початкових класів. Однією з основних засад сертифікації є добровільність. Відповідне положення про сертифікацію педагогічних працівників затвердив уряд 27 грудня 2018 року. Процедура непроста, але кожен, хто її пройде, отримує відповідний сертифікат, зможе зарахувати успішне проходження сертифікації замість атестації з підвищенням на одну кваліфікаційну категорію та отримати 20% надбавку до заробітної плати, розповіла міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. А детальніше про нововведення нам розповіла Надія Гордіюк, методист з початкової освіти Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу. Давайте почуємо. Цього року, у 2019-му, стартував процес сертифікації вчителів. Що означає сертифікація вчителів початкових класів? Відповідно до частини 6 статті 51 закону України про освіту, Кабінетом міністрів України затверджено якраз положення про проходження сертифікації вчителів початкових класів. Відповідно до цього положення, якраз от сьогоднішнього дня, з 15 січня, розпочинається реєстрація на цей пілотний проект сертифікації вчителів. Власне, як буде відбуватися цей процес і хто може взяти участь? Ну, за рекомендацією Міністерства освіти сказано, що у цьому пілотному проєкті бере участь 1000 вчителів початкових класів України. І участь у ньому можуть взяти будь-який вчитель початкових класів. Але є одна умова, яка постійно зберігається – це стаж не менше 2 років. Власне, важливе питання, чи обов'язкова ця сертифікація, чи кожен мусить зареєструватися і її пройти? Абсолютно, це не обов'язкова участь. Беруть участь добровільно ті, які вчителі, які мають бажання. Вона передбачає 20% надбавку до заробітної плати вчителя, який успішно її пройде. На ваш погляд, це суттєвий стимул для того, щоб брати участь в сертифікації, проходити тести і всі етапи, про які ми пізніше проговоримо? Так, той, хто пройде дійсно цю сертифікацію, той вчитель, він отримає 20% надбавку до тої зарплати, яку він має. Ну, а чи суттєвою є? Це треба дивитися індивідуально, як для якого вчителя, для кого зовсім не суттєво, а для кого дійсно, можливо, це має роль. Але дивлячись з огляду на те, яка процедура проходження цієї сертифікації, то я була б дала більше надбавки за участь в цьому пілотному проєкті. Що можемо ми зараз проговорити, які є етапи і в першу чергу як зареєструватися? Ну, цей пілотний проєкт проходження сертифікації складається з 3 етапів. Перший етап – це вивчення практичного досвіду вчителя. За його роботу відповідає Державна служба якості освіти з числа викладачів, кращих вчителів початкових класів, тренерів НУШ. Таким чином вона буде проводитись, що протягом ось уже з другої половини лютого і до кінця цього навчального року вже будуть організовуватись виїзди оцих експертних комісій для вивчення цього практичного досвіду. Другий етап – це незалежне оцінювання. За його проведення відповідає Український центр якості освіти. І відповідно до проведення цього етапу видано наказ щодо програми, яка відповідатиме цьому тестуванню. І цей етап буде відбуватися уже восени. І нарешті третій етап – це електронне портфоліо. Тобто вчитель збирає матеріали, надбання свого досвіду, відеофрагменти уроків, програми, нові технології, родзинки досвіду і направляє на оцей сайт «Український центр якості освіти».
Чого можуть, на ваш погляд, стосуватися тести і взагалі всі етапи проходження цієї сертифікації? Чи можливо, що це буде зосереджено на новій українській школі, власне, тому що вчителі, які вже викладають за цією програмою, вони проходили певне навчання, чи це підтвердження тих знань, які вони використовують зараз? Так, ну я вже трішки дивилася до цієї програми, то фактично вона складена відповідно до професійного стандарту вчителя закладу початкових класів закладу загальної середньої освіти, а також типової освітньої програми щодо організації проведення підвищення кваліфікацій вчителів початкових класів, які працюватимуть у перших класах нової української школи, і з урахуванням нового державного стандарту початкової освіти. І напевне, що тим вчителям, які вже пройшли це навчання, і ті, які працюють уже за новою програмою, їм, напевне, буде легше пройти це тестування. Це тестування замінить атестацію? Так, фактично вчитель, який пройшов сертифікацію, йому зараховується атестація, як чергова, так і позачергова. І, відповідно, йому присвоюється ця категорія чи присвоюється звання. Якщо спробувати пройти сертифікацію, але не попасти в ту число тих, хто її пройшов успішно, чи є небезпека для вчителя якихось санкцій чи пониження звання? От дійсно дуже приємно, що непроходження цієї сертифікації, воно не має ніяких негативних наслідків для вчителя. Тобто можна пробувати, не боятися, спробувати свої сили. Цього року це не обов'язково. Чи є передумови того, що наступного 2020-го така сертифікація зможе бути обов'язковою? Чи є певні такі рекомендації чи думки навіть в міністерстві? Ну, звичайно, поки що все переглядається і чітко ще не визначено, чи буде воно обов'язково чи ні, але немає таких рекомендацій. Чи буде воно обов'язковим чи ні, наразі не можу сказати. Можливо, ви знаєте, що вчителі початкових класів цікавляться, чи хочуть пройти. Можливо, вже хтось зареєструвався з тих, хто консультувався. Можливо, з вами яка ситуація? Як думаєте, чи багато буде тих, хто зареєструється? Ну, вже, знаєте, хоча зараз і тривають зимові канікули, ми не маємо такої можливості зустрічатися з вчителями, але деякі вчителі вже цікавилися щодо цього пілотного проєкту. Ну, скажімо, от, телефонували вчителі з 4-ї загальноосвітньої школи, 21-ї школи ліцею. Я думаю, що будуть пробувати. У нас хороші вчителі. Власне, щодо місць, якщо вам відомо, так від чого залежала кількість місць для вчителів, які матимуть змогу пройти цю сертифікацію? Від кількості вчителів, від кількості шкіл, чи, власне, десь міністерство на власний розсуд якимось іншим баченням призначало? Знаєте, дійсно, є, знову ж таки, відповідний наказ щодо граничної наповнюваності вчителів, які будуть проходити цю сертифікацію, але не було ніякого роз'яснення. Лише на кожну область виділено оцю визначену кількість місць. І на нашу Тернопільську область 34 місця виділено. Це дуже мало. Хто перший зареєструється? Є думка, що хто перший встигне зареєструватися, той буде брати участь в цій сертифікації. Ну, власне, як зареєструватися на спеціальному сайті, так? І доки триватиме реєстрація? З 15 січня до 1 лютого. 2019 року. Що кажуть вчителі початкових класів та директори тернопільських шкіл про нововведення, дізнавалися наші журналісти. Зокрема, директор школи-ліцею номер 6 зазначив, що 20% надбавка до заробітної плати вираховуватиметься від окладу вчителя і становитиме в межах 800 гривень. Ольга Зучко – вчитель початкових класів школи-ліцею номер 6 Тернополя. У неї 37 років педагогічного стажу. Чула про реєстрацію на загальне, на сертифікацію. Це щось подібне нашій атестації, наскільки я зрозуміла. Це тільки 1000 вчителів мають того року початкових класів взяти участь в такій сертифікації. Ну, люди хочуть себе попробувати оцінити. Я вважаю, що це нормально. 20% до зарплати плюс
Ну, я минулого року тестувалася, тому поки що не збираюся приймати участь в сертифікації, а там як життя покаже, як буде. Вчитель початкових класів цієї школи Людмила Заверуха має 19 років педагогічного стажу. Я буду реєструватись на сайті про сертифікацію вчителів. І, звичайно, якщо я попаду у ту тисячну кількість, то це буде добре, тому що як би там не було, але і 20% надбавки в зарплаті, і підвищення категорії – це теж важливо для кожного вчителя. В Тернопільській школі ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука 20 вчителів початкових класів. Про початок реєстрації на сертифікацію адміністрація школи педагогів повідомила. Питання реєстрації для участі в сертифікації – це є особиста справа кожного вчителя. Адміністрація нашого освітнього закладу попередила всіх вчителів, що розпочинається реєстрація на сертифікацію. Кожен вчителів має свої плани, своє бажання взяти участь в цьому пілотному проєкті чи не брати участі. Це їхня справа. Звичайно, було б цікаво, що взяли участь і спробували свої сили в такому новому проєкті. Але, знову ж так само, ні на що це не вплине, крім заробітної плати, а мається на увазі поставлені до вчителя, якщо здадуть чи не здадуть вони сертифікацію. Просто-напросто оцей спосіб підвищення кваліфікації є досить цікавим, новим. Ну, на мою думку, він потрібний, просто ще люди наші не готові, мені здається, до такої от освітянської операції, яка називається сертифікація. Але будемо надіятися, що воно війде в звичайний ритм, і кожен вчитель в міру своїх бажань і професійного зростання буде брати в цьому участь. В нашій школі, в нашому освітньому закладі є 20 вчителів початкових класів. Чи будуть вони реєструватися, вони вирішують самі, вони можуть нас поставити до відома, можуть і не ставити до відома, тому що це є справа персональна кожної людини. От середня заробітна плата, тобто це від посадового окладу буде залежати 20% надбавки в межах 4500-4600 гривень. От відповідно це 800-900, там 1000 гривень в місяць буде підвищення заробітної плати, тому що береться чистий оклад. Мені здається, це перший раз, коли зробили такий пілотний проект, щоб спробувати. Бо в нас все як робиться, значить, от нова українська школа, все на раз. І якось воно так пішло, ну, скажімо так, ніби і пішло разом з тим, і ефекти, і результат не є такий дуже позитивний. От. А тут, можливо, якраз спробують, і, можливо, ця повільність, вона і дасть свій результат. Тобто є над чим подумати, є задуматися. Багато вчителів ще не орієнтуються, скажімо так, що це дає можливість і підвищити на там, один бал атестацію, тобто на одну категорію, якщо це раз, і що це на 3 роки, знову ж так само, дається сертифікат, якщо людина проходиться. І разом з тим тримає, стримує ще не стільки, це мала кількість учасників, а те, що потрібно здавати, буде матеріали певні для сертифікації. І всі думають, що це дуже багато, і такі складні матеріали, яких потрібно було років з 5-6 тому здавати на атестацію. А це набагато простіше. Якщо розібратися, то це набагато простіше. Є такий вислів, як майстерність вчителя. В ньому все закладено. Хтось буде казати, що там треба подати урок, фрагмент уроку на 15-30 хвилин, значить, може бути постановочний урок. Спеціалісти правильно стверджують, який би ти постановочний урок не робив, тебе як спеціаліста і як майстра буде видно зразу. Ти можеш ставити, не знати, які постановки, буде зразу видно. Тому оця ситуація, на мою думку, так на перший погляд, вона є нормальною в даній ситуації. Тобто нічого ні поганого, і разом з тим сказати, що вже щось хороше немає, воно має само по собі війти в таку колію. Але, на мою думку, сертифікація все-таки потрібна. Чи сприятиме нововведення покращенню добробуту вчителів та як відреагували на процедуру сертифікації профспілки, нам розповіла Людмила Мокей, голова Тернопільської обласної організації профспілки працівників освіти та науки. Щодо сертифікації, то, як на мене, наразі сьогодні дати десь якісь прогнози щодо доцільності її запровадження ще дуже важко. Але галузева профспілка завжди підтримує усі ті ініціативи урядові, ініціативи нашого міністерства –
котрі сприяють збільшенню матеріального забезпечення учителів. І відповідно до положення сертифікації педагогічних працівників саме запроваджується з метою виявлення та заохочення тих педагогів, котрі не тільки добре володіють методиками, новими освітніми технологіями, але й сприяють їх поширенню. А це особливо зараз важливо у процесі становлення нової української школи. І кожен, хто успішно пройде сертифікацію, буде мати 20% надбавку до заробітної плати на період дії сертифіката, а це на 3 роки. Звичайно, це добре, і ми підтримуємо. Адже якщо виходити із посадових окладів, які мали учителі, скажімо, в грудні вже минулого року, то така надбавка становитиме для учителя першої категорії 872 гривні, а для вищої категорії 927 гривень. Навести приклади щодо нових посадових окладів, які дещо зростуть, починаючи вже з січня цього року, я ще не можу, оскільки наразі немає жодного офіційного документа. Відповідно до положення, сертифікація є добровільною, але вже міністерство заявляє про те, що, можливо, вона з часом стане обов'язковою і повністю витіснить атестацію педагогічних працівників. Тим більше таке положення вже і передбачено у законі про освіту, що успішне проходження сертифікації зараховується як атестація педагогічних працівників. І це дуже важливо, і тому не може сьогодні не хвилювати освітянське середовище. Є певні побоювання, є хвилювання. І багато кого бентежить сьогодні те, що з часом сертифікація, щоб з часом не стала одним із способів маніпуляції з заробітною платою. Тобто не пройшов сертифікацію, маєш мізерну заробітну плату. Оце перші страхи, які викликають у педагогів. Також щоб певні труднощі при проходженні сертифікації не вплинули на репутацію самого учителя. Виникають сьогодні питання щодо об'єктивності та доцільності вивчення досвіду роботи учителя шляхом подання електронного портфоліо. Тим більше ми знаємо, що не так давно Міністерством освіти заборонено вимагати учителів під час проходження чергової атестації будь-яких паперових документів, папок, так само і портфоліо. А тут необхідно учителю подати відеозаписи, відеоуроків, які для того, щоб провести зйомки, це також буде вимагати багато додаткових коштів у самих педагогів. Вже стає нам зрозумілим, що сертифікація, як і будь-який інший пілотний проект в процесі практичної реалізації, буде мати ряд проблемних питань, які доведеться врегулювати у відповідний спосіб. І профспілка вже вносила свої пропозиції та зауваження до проекту положення про сертифікацію, однак не всі були враховані урядом, тому ми будемо надалі домагатися змін та доповнень. З однієї сторони, дійсно, вчителям підвищили заробітну плату і за багато років відразу на значний відсоток відбулося реальне підвищення, але 2 роки не підвищується заробітна плата іншим категоріям педагогічних працівників. І це дуже обурює освітянське середовище. Ті самі педагогічні працівники дошкільних, позашкільних закладів освіти, професійно-технічної школи, вищої школи, науковці. І тому 2 роки підряд на фоні зростання заробітної плати вчителів
інші категорії педагогів, фактично їхні зарплати багато в чому зрівнялися або й були нижчими. Ну також і дуже відрізняється заробітна плата, скажімо, спеціаліста, випускника вищого навчального закладу, який тільки прийшов працювати, і вже тих педагогічних працівників, які мають стаж, які мають відповідні вищі кваліфікаційні категорії. А нас як підвищують заробітну плату, то завжди, коли подають інформацію в засоби масової інформації, коли малюють картинку, то дуже її змальовують гарно і наводять приклади заробітної плати вчителя вищої категорії, який має усі надбавки, який має класне керівництво, має усі передбачені доплати, чи має, чи мав би право їх мати, однак ми знаємо, що не завжди так є насправді. І тому на словах завжди гарно, а на практиці буває по-різному. Також ми поспілкувалися з начальницею освіти та науки Тернопільської обласної державної адміністрації Ольгою Хомою, яка зазначила, що хоча й цьогоріч процес сертифікації є пілотним та добровільним, наступного року до нього мають бути готові усі педагогічні працівники. Цьогоріч сертифікація є добровільною, і вчителі, які бажають пройти таку сертифікацію, можуть розпочинати реєстрацію і, власне, проходити повністю цю сертифікацію. Що необхідно для вчителя? В першу чергу вчитель має презентувати своє портфоліо, де показати досвід роботи і тему, над якою він працює. Також вчитель проходитиме таке певне зовнішнє незалежне оцінювання по знанню закону про освіту, власне, нового і роботу нової української школи. Якщо вчитель це знає і на досить високому рівні володіє законом про освіту, власне, що стосується початкової ланки, він проходитиме таку сертифікацію і матиме додатково 20% до заробітної плати. Сертифікацію педагогічні працівники проходитимуть до 1 вересня. І, власне, якщо до 1 вересня вони пройдуть, то з 1 вересня отримуватимуть додатково 20% до заробітної плати. Але хочу разом з тим і зазначити надалі, що до сертифікації мають бути готові усі педагогічні працівники. Я можу впевненістю сказати, що цьогоріч це будуть самі активні і самі прогресивні вчителі, які не бояться нічого і, власне, які готові до будь-яких спроб. Скільки вчителів зареєструються на цю програму та чи складно буде пройти сертифікацію, до цієї теми будемо повертатися згодом. А наразі прощаюся з вами, кажу до побачення і на все добре.